Вулиці Світанкова, Слов'янська, Славутицька, Льговська, Білогірська, Солов'їна – все це мікрорайон Астра, до якого також дісталася цивілізація. За програмою співфінансування 80/20 тут будуватимуть централізовану каналізацію. Таке рішення прийняв виконавчий комітет. Люди створили вуличний комітет Астра, зібрали кошти, замовили проєкт. Проєкт розроблено, він пройшов Укрдержбудекспертизу. Загальна вартість проєкту складає 18 231 000. Об'єкт будівництва розміщений на землях Чернігівської міської ради. Каналізуватимуть весь мікрорайон. Загальна довжина самопливного колектору 4085 метрів. Напорний колектор 610 погонних метрів. Люди вже зібрали кошти, ми вже будемо оголошувати тендер. Роботи планують проводити в три етапи, в залежності від коштів, які зберуть люди, каже Ярослав Куц. Планують збудувати дві каналізаційні насосні станції і самоплинний колектор. Начальник управління житлово-комунального господарства повідомив, що вуличний комітет Астри зібрав тільки 500 тисяч гривень з 3 600 000. Міський голова порадив, аби мешканці мікрорайону спочатку зібрали всю суму, а вже потім розпочинати будівельні роботи. Вони 500 тисяч зібрали, а 300 ще не зібрали. Якби там була ситуація, що вони зібрали там 2800, там 2,5, більше, ніж 2,5, і вже тоді там можна про щось казати. Вони зібрали 15% від їхньої частки. Якщо вірогідність зараз розглядати, що вони дозберуть свої 3600, я на цю вірогідність даю 10%. 90, що вони не зберуть. Владислава Трошенко звернув увагу на те, що місто не може в рамках існуючої програми витрачати коштів більше, ніж затверджено. Якщо частка мешканців, а це 20%, не буде зібрана, то роботи зупиняться. В рамках цієї програми витратить коштів більше, ніж в нас є. Якщо не буде 20%, зупиняться роботи. Далі буде так, як по багатьох місцях от зараз бордюри. Повимали бордюри для пониження, значить, пройшов один дощ, пройшов другий дощ. Зараз їх встановлювати, там, ну, треба вже більше обсяг робіт робити. Якщо цей рік пройде, значить, ну, це по місту таких, ну, безліч речей, які ми можемо бачити.